Ліки проти коронавірусу отримала обласна лікарня у Кропивницькому. Препарати як гуманітарну допомогу надіслала благодійна організація Direct Relief зі Сполучених Штатів Америки. Більше 6 тонн ліків розподілили між областями України. Кіровоградщина отримала 440 флаконів препарату Бамланівімаба і 880 флаконів Етезавімабу. Гуманітарна допомога прийшла, гуманітарний груз на Україну 4 сентября. Це за під егідою президента України, нашого Володимира Зеленського. Давно об этом договаривались. І прийшло гуманітарного груза в общее количество більше 6 тонн. І стоїмостю 19 мільйонів доларів США. Отримати безкоштовний інсулін за програмою «Доступні ліки» з 1 жовтня можна буде лише за електронним рецептом. Хворих, що потребують цього препарату, в області понад 6 тисяч. Видаватимуть його аптеки, що законтрактовані з Національною службою здоров'я. Наступний місяць буде перехідним. І пацієнти ще зможуть отримати ліки за паперовими рецептами. Для того, щоб перейти на електронний рецепт, хворому необхідно пройти проконсультуватися у лікаря-ендокринолога, який заповнить індивідуальний план лікування хворого. Цей план лікування може затвердити хворому лише лікар-ендокринолог. Потім, коли вже буде цей план, лікар-ендокринолог може виписати рецепт. Коли буде затверджений план лікування, тоді вже хворий звертається до сімейного лікаря, який буде виписувати електронний рецепт і повідомлення хворого приходить на телефон. Уже півстоліття існує музей на базі льотної академії у Кропивницькому. Нині його очолює Леонід Кіреєв. Йому 73. Усе своє життя чоловік присвятив авіації. Розповідає, небо манило з дитинства, тож вступив до авіаційного технікуму, згодом до вищого авіаційного училища. А після навчання став військовим льотчиком. До ноября 88-го року літав, а потім з льотної роботи йшов. А в 90-м году уволился из армии и поступил сюда, в академию, тогдашнее училище еще, поступил на кафедру аэродинамики, ассистент кафедры был, потом преподаватель, старший преподаватель. И 11 лет учил юношей, девочек, учил, как это все летает, по каким законам, что надо знать для этого, если ты пришел сюда учиться, если это твоя мечта. Говорити про літаки, їх характеристики та особливості Леонід Кіреєв може годинами. А цікавих історій про кіровоградську авіацію знає чимало. У нас працював інструктором льотчик, дуже опитний, Арам Олександрович Богдасаров. Так от, однажды в учебному польоті по заданню був виключен левий двигатель, і курсант должен був пілотувати на одному двигателі. А потом двигатель надо было запустить. А бортинженер вместо того, чтобы запустить выключенный двигатель, выключил второй. Это чисто случайно движение неосознанное какое-то. И они оказались без двух двигателей на высоте 3000 над аэродромом. Что делать? Арам Александрович когда-то летал на планерах. Он перевел самолет на снижение и без двигателей завел его на посадку и посадил целеньким, аккуратненьким, за что получил благодарственное письмо от генерального конструктора Олега Константиновича Антонова. Найулюбленіший експонат відвідувачів музею – кабіна літака Ан-24. Колись це був тренажер, на якому курсанти відпрацьовували техніку польотів. Вот у них органи управління – штурвал, які двигаються, це набор, це зниження, це крен влево, крен вправо, педалі, які ногами управляють рулем направлення. Два рычага управления двигателями, левый, правый, это бортинженер управляет. И куча приборов. У летчиков приборы одинаковые, потому что каждый на свои смотрит, чтобы не заглядывать, да? Которые показывают пространственное положение самолета, вот этот вот авиагоризонт. Скорость, высоту, набор или снижение, курс, куда летит самолет. И радиокомпас показывает направление тоже. А вот эти приборы показывают, как работают двигатели. Є у музеї бортовий самописець, який у народі кличуть «чорним ящиком». Нині вони цифрові і значно відрізняються від тих, що зберігаються у музеї. Втім, колись таких реєстраторів у літаку було два. На катушки на ці записується на пленку все, що відбувається з самолітом.
какая у него высота, какая скорость, куда он летит, курс, как он в воздухе, так, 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 углы все эти, как двигатели работают. Замыкается вот этот вот шар такой, хитрый этот замок, очень крепкий. Самолет при аварии разбивается в дрободан, а вот он сохраняется. Он выдерживает перегрузку, если интересно, 400 единиц. Это страшная перегрузка. А этот шарик сохраняет другую информацию, аудиоинформацию. Вот этот магнитофон, который записывает на тончайшую стальную проволоку, записывает все разговоры в кабине. Ще 30 років тому Кіровоградщина славилась своїм аеродромом. Чоловік згадує, лише до Києва протягом дня було 4 рейси. Квиток коштував 10 рублів. У музеї береже розклад руху пасажирських літаків. Зльот-посадка, зльот-посадка. Навіть хобі Леоніда Кірєєва пов'язане з авіацією. Займається моделюванням. У музеї є кілька десятків експонатів, зроблених чоловіком власноруч. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Безкоштовну квест-кімнату облаштували в Новоукраїнському центрі дитячої та юнацької творчості «Зоріт». На це із бюджету громади виділили 2 тисячі гривень. Приміщення для гри оформили в космічній тематиці. Його власноруч обладнали працівники закладу. Розрахована квест-кімната на дітей різного віку. Для того, щоб її пройти, вони спільно мають виконати низку завдань. Триває гра мінімум півгодини. Ну, наше містечко невелике, таких розваг у нас немає багато. І тому ми вирішили, щоб це була і розважальна, і навчальна кімната. І цю ідею ми практично втілювали півроку. У нас на вихідні дні можуть приходити сім'ї. І також брати участь. Щоб не було такої плутанини, в нас є бортовий журнал, є в інтернеті наш номер телефону, хто відповідає за це. І вони записуються, і потім можуть прийти на певний час і провести з сім'єю вихідний. Закриття 51-го театрального фестивалю «Вересневі самоцвіти» відбулось у Кропивницькому. Його завершили виставою «Вічний закон материнства» Володимира Вениченка. І буде там краще, ніж у тебе. Без матері? Краще без матері? Але не залежно, а ще земля! Перша відвідала фестиваль кропивничанка Ольга Крамар. Емоції переповняють. Радості нема меж. Красота. Щиро вдячна, що попала в таке гарне місце. Хай всім щастить і Кропивницькому, і театру. Учасників та гостей фестивалю привітала очільниця області Марія Чорна. Ми впевнені, що фестиваль давно переріс всеукраїнський рівень. І ми впевнені, що ми докладемо максимум зусиль, щоб мати свій на Кіровоградщині колисці українського театру «Міжнародний фестиваль». Також учасників нагородили обласною премією «Корифеї українського театру» у 4 номінаціях. За краще виконання жіночої ролі перемогу отримав актор Ніжинського театру Юрій Муквич за роль Баби Прісі у виставі «Експериментаріум». Номінації за кращу режисерську роботу нагороджується режисер Коломийського академічного українського драматичного театру імені Івана Оздаркевича Дмитро Чеборак. Василь Остафійчук із Миколаївського театру став переможцем кращої чоловічої ролі. А спектакль «Йду за вас» музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького визнали кращою виставою. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Мандрівка по бездоріжжю без жодних вказівників. Замість типової відпустки на морі Микола Головко обирає локації, куди ще не ступала нога туриста. У такий спосіб майже 3 роки подорожує Україною разом з дружиною та друзями. Втім, унікальних туристичних місць вистачає і на Кіровоградщині. У нас доволі такі странні маршрути.
Это в основном развалины какие-то. В редких случаях красивые природные какие-то места. Мы играли в автоквесты и в какой-то день решили поехать посмотреть еще одну локацию повторно. И вот когда мы на нее приехали, и так, исходя из одного путешествия в другое, мы пришли к мнению, что скоро этого мы уже ничего не увидим. Оно в основном разрушенное, заброшенное. И доступа туда как такового там официального нету, и ты залазишь через окна, и вот оно рушится. И хотелось это еще посмотреть, увидеть там 18 века здание, 17 века здание. Такі подорожі зазвичай бюджетні, і їх швидко можна реалізувати. Перед мандрівкою варто ознайомитись з історією локації, тоді і вражень буде більше, каже мандрівник. В області є чимало унікальних місць. Таких в інших регіонах не знайдеш. Можна построїти простенький маршрут Кропивницький-Александрія, по дороге, не по главной дороге, а чуть-чуть в стороне, заехать в старый храм, заехать в палац Винбергов, посмотреть старые здания в Александрии. И как туристический магнит можно использовать Морозовский разрез. Да, это сделано человеческими руками, затоплено природой, но это красиво. Там невероятного цвета вода, и это уже попсовое место. А рядом есть кладбище экскаваторов. Вот эту картину надо прям двигать, надо договариваться с предприятием и показывать ее людям. Я это видел только с дрона, туда доступа нету. Більшість мандрівок Микола Головко фільмує, потім монтує відео та викладає до соцмереж. У такий спосіб зберігає пам'ять про нетипові туристичні магніти. Навіть у Кропивницькому можна знайти красиві місця з цікавою історією. Варто хоча б інколи підіймати голову. Із прикольних знань, от здання Укрпочти. Це ізначально було здання телеграфа, а дуже старе. І ви багато разів проходили, і, мабуть, на якийсь раз заметили ангелочка зверху. Потім, спустя скільки разів, ви ще й заметите там надпись «Bono casa triumphat». Праве діло завжди побіждає. І таких знань дуже багато. Давай просто політаю, покажу вам його. В планах мандрівника відвідати забуті пам'ятки Вінниччини та Хмельниччини. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Восьмого вересня очікується суха погода. Вітер північно-східний з переходом на південно-східний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря становитиме від 10 до 16 градусів вище нуля, вночі від 2 до 9 градусів тепла. У Кропивницькому вдень очікуємо до плюс 15 градусів, вночі 5-7 тепла.